Напереддень Міжнародного дня захисту дітей у Смілі відзначили учасників конкурсу «Світ дитячої фантазії». Його учасниками стали вихованці дитячих будинків сімейного типу та діти, що знайшли любов і підтримку у прийомних сім'ях. Сьогодні ми вас запросили, учасників конкурсу «Світ дитячої фантазії», який щорічно проводиться службою у справах дітей серед вихованців дитячих будинків і прийомних сімей. Запросили вас всіх і дякуємо дуже за ті поробки, за ті малюнки, які ви нам предоставили на цей конкурс. І ми хочемо вас відзначити за вашу творчість, за вашу активність і до Дня захисту дітей. А також хочемо вшанувати ваших батьків, які скільки зусиль прикладають для того, щоб розвивати вас творчість, виховувати вас справжніми громадянами України. Любі діти, шановні батьки, знаєте, мені дуже приємно бачити усміхнені обличчя дітей і ваші добрі очі. Знаєте, якщо посміхається дитина, значить в сім'ї порядок, благополуччя. Через те я вам хочу, знаєте, побажати, попереду літо йде, щоб ви гарно відпочили, набралися наснаги, набралися нових вражень і, звичайно, 1 вересня приступили до навчання вже в наступних класах. Побажати хочу і подякувати батькам, які тут присутні. Низький уклін вам за те, що ви робите добру справу. Спасибі вам, тому що, повірте, якби не ви, ці діти б не були такими успішними і щасливими. Саме головне для всіх, щоб дитина була щаслива. Через те вам здоров'я, витримки і всіляких гараздів. Нагородження організували в урочистій атмосфері, яку заради дітей створили цього дня у міському виконавчому комітеті. Запрошується до нагородження в дитячий будинок сімейного типу Зіменкових. Будь ласка, сюди. Клименко Данів, Клименко Мирослав, робота Павло і робота Денис. Так, ми вас вітаємо, ми вам дякуємо, нагороджується. Ну, напевно, вам, напевно, грамоту давайте. Це таке, да, вам успіхів, наснаги, всього найкращого і всіляких гараздів. Дякую. І Марії Іванівні, будь ласка, передайте від да, Троянду, да, ну і от вам всім такий подарунок. Молодці діти, дай Бог, щоб все вдавалося. Надалі беріть участь в конкурсах, це допомагає розвиватися, і все буде добре. Запрошуються вихованці дитячого будинку сімейного типу Будакову разом з Вікторією Володимирівною і В'ячеславом Вікторовичем. Я вас щиро вітаю, бажаю успіхів, наснаги, всіляких гараздів, класні діти, ну і вам здоров'я, ви робите, я вас дуже давно знаю, робите хорошу справу. Хай щастить, хай все буде добре. Дякую. Тримайте, будь ласка. Дякую. Вікторія, будь ласка. Ну і дітворі. Спасибо. Діти, а ви надалі теж беріть участь і будете переможцями конкурсів. Все буде добре. Хай щастить. Це два Олександри. Да. Запрошується наймолодший учасник нашого конкурсу Давід разом з прийомною мамою. Та... Він такі малюнки нам гарні. Молодчинка. Молодчинка. Ой, який класний. Та, мабуть, йому треба давати подарунок. Давайте подарунок йому. Тримай. Тримаєш, так? Так. Ой, який молодець. Вам я щиро дякую, хай щастить, дякую. Тримайте, будь ласка, ну і Троянда. Дякую. Я хочу подякувати службі за класні такі справи. У нас тут є ще дві Троянди. Це вам. Тримайте. Тримайте. Щоб вони теж посміхалися, да, і проводили якомога більше конкурсів, щоб все було добре. Для дітей така увага надзвичайно важлива, запевняє батько-вихователь Віктор Зіменков. Адже відзнаки і нагороди є стимулом не зупинятися на шляху до подальших звершень і перемог. Ми з мамою завжди дітям не допомагаємо, а вдохновляємо їх це все робити. Спонукаємо їх до хороших цих справ, розказуємо, підказуємо, щоб все було в них хорошо. І вони стараються. Спочатку нам показується все, а потім вже ми одобряємо і воно йде на... Ідея взяти участь у конкурсі, як діти сприйняли її? Вони завжди, вони вже приймають участь не перший раз в конкурсах, постійно приймають і постійно вони щось роблять. Малюють, ліплять, там всякі поробки роблять. Поробки в мене Данька, це він в школі, він там самий перший робить. Я випалював ото по дереву, ото малюнок, ото кіт з написом «Мяв».
Як довго, скільки часу витратив? Важко було? Пару днів. Я робив домовичка для ключів. Ну, не сильно важко було, але за 2 уроки 95 хвилин зробив я. На нагородженні були 2 дитячих будинки сімейного типу і 1 прийомна сім'я. І ще у нас взяла участь у даному конкурсі Ткачук Каріна, яка з прийомною мамою сьогодні поїхала в Київ теж на пісенний конкурс. Тобто це творча дитина, яка не змогла сьогодні прибути на нагородження, але на неї теж чекає і подарунок, і подяка мамі за розвиток творчих здібностей дітей. Ми всіляко залучаємо таких діток до участі в різноманітних конкурсах. І ви бачите, що це дітки з особливими потребами. Ми їх заохочуємо, чим підтримуємо їх і намагаємося, щоб таких конкурсів було більше. І таким чином дітки долучались до розвитку природних нахилів і здібностей. Звичайно, це велика кропітка робота і для батьків-вихователів, і прийомних матерів, які їм допомагають. Але це все йде на користь дитині, і ми щиро раді, що дітки теж радіють зі своїх успіхів, і сподіваємося, що в наступному році ми теж будемо нагороджувати наших переможців.